Миколаїв відкритий продовжує свою роботу, і як завжди у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці. Дивіться далі. Ще 28 швидких отримала Криворізька станція екстреної допомоги. Автівки оснащені всім необхідним для порятунку важких пацієнтів. Стрімко пішли вгору. Квітковий, гречаний та липовий мед додали у ціні 40%, а травневий – взагалі 50%. Натуральне футбольне поле, бігові доріжки, нові трибуни. В Новомосковську вперше за півстоліття осучаснюють стадіон «Металург». Кролик поліцейський Дніпра завів інстаграм. За тиждень на акаунт вухастого підписалися понад 200 фоловерів. І тепер про це та інше більш детально. 20% українських підлітків пробували наркотики. Майже усім потім стають наркозалежними. Таку статистику наводять фахівці Дніпропетровського обласного психіатричного центру. Щоб виправити ситуацію на Дніпропетровщині, створили координаційну раду з протидії розповсюдження наркотиків серед неповнолітніх. Аби працювати злагоджено та вчасно виявляти проблеми на місцях, координаційна рада проводить виїзні засідання. Уже були у Нікопольському районі. Нині завітали до Новомосковського. Тетяна Аспарова працює із наркозалежними Новомосковська. Зараз її громадська організація опікується 700 дорослими мешканцями міста. І майже усі вони, каже волонтерка, почали вживати психотропи у 15-16 років. Тож Тетяна вважає, що зустрічі колишніх наркозалежних зі школярами будуть корисними. Рівний рівному. То є, подростки розказують таким же, як вони, подросткам, о тому, що не потрібно цього робити. На засіданні координаційної ради освітяни, поліцейські та медики Новомосковська і навколишніх об'єднаних громад. Тепер у них, як і у всіх фахівців регіону, є затверджений алгоритм дій з нетверезими підлітками. Алгоритм наступний. Якщо дитина попадає в стан інтоксикації, то ним займаються правоохранительные органы, либо социальные службы, которые сообщают об этом родителям. Если состояние ребенка требует оказания неотложной помощи, в таком случае к этому ребенку вызывается скорая помощь, этот ребенок отправляется в детскую больницу. В детской больнице обращается за консультацией к наркологу, с согласия родителей это все происходит. Нарколог консультирует и принимается решение относительно дальнейшего наркологического лечения. Передусім, координаційна рада має на меті домогтися того, щоб не усувати нас наслідки наркозалежності, а попереджувати їх. Тому основні зусилля зосереджують саме на профілактиці наркоманії серед підлітків, говорить очільник ради Михайло Кошляк. Приїхали перевірити, тому що Координаційний совет вже працює з марта місяця. Ми хочемо побачити, що за це час зроблено, чого досягли, і поінтересуватися у людей, яка потрібна допомога. Із завданнями координаційної ради справляються, говорить заступник начальника новомосковських поліцейських Артур Авітісян. У них на обліку через наркоманію чи розповсюдження наркотиків немає жодного неповнолітнього. Каже, вони зафарбували рекламу наркотиків на парканах. Протягом літа проводили бесіди у дитячих таборах. Тепер щотижня спілкуватимуться з учнями шкіл Новомосковського району, аби донести до кожного з них про шкоду наркотиків. Постійно проводиться робота серед неповнолітніх, що днівний та нічний час, де вони перебувають, концентрації. У нас за кожною школою закріплений поліцейський, який в будь-який момент якісь проблеми вчитель може набрати чи директор школи. Працівники негайно прибудуть і допоможуть. Освітяни Новомосковського району стали більш тісно співпрацювати з поліцією, підтверджує начальниця відділу освіти Губинівської громади. Разом з ювеналами вони навідуються у сім'ї, які потрапили у складні життєві обставини, аби попередити там будь-які проблеми із залежностями у дітей. Проводять анонімні опитування та влаштовують спільні лекції про шкоду психотропів у 16 школах громади. І найголовніше – долучають дітей до спорту. Ми в кожній школі відкриваємо секції. Ми вивчили питання, чим хочуть займатися діти. Футбол, легка атлетика. Розумієте? Це ми вводимо. У нас є центр позашкільної освіти. А у Новомосковському будинку культури невдовзі завершать ремонтувати залу і відкриють там секцію дзюдо. Наступним координаційна рада відвідає Павлоград, аби послухати та налагодити взаємодію з тамтешніми фахівцями, які протидіють наркоманії серед підлітків. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Увага! У Дніпрі розшукуються вандали. На їхньому рахунку 16 потрощених урн у парку Гагаріна. Хлопці гарно погуляли в ніч з 30 на 31 серпня. Тепер у правоохоронців, у людей, які реконструювали парк, та у студентів, які тут відпочивають, безліч запитань до хуліганів. Зазвичай вандалізм трапляється на п'яну голову або з дурної голови. Розмалювали кулю бажань на фестивальному, один трощив новенькі лавки на вулиці Калиновій, інший все це знімав. Били вікна у трамваях 9-го маршруту. І це лише декілька випадків вандалізму, які трапилися влітку цьогоріч. І саме останній відбувся саме ось тут, у парку Гагаріна. Двом молодикам знадобилося лише півгодини, аби поламати більш як половину смітників у парку. Попытки, в общем, были у нас выровнять, но, не знаю, вот в таком, конечно, состоянии это можно будет уже менять. І хоча година була пізня, коли хлопці трощили урни, в парку ще відпочивали люди, вони спостерігали за безладом, але не втрутилися. У нас в парку знаходяться 4 вот таких вот служби для визову, знаходяться по периметру всього парку. Тобто їм можна використовуватися при случае какого-то хуліганства в парку. В той ситуації, як в этот раз, дуже багато було людей, але, тим не менше, ніхто почему-то не використовувався. 4 камери та пункти зв'язку з поліцією встановили ще 2 роки тому, після того, як хулігани потрощили 6 урн. Тоді зловмисників не знайшли. Зараз оновлена лише частина парку. На реконструкцію іншої треба понад 30 мільйонів гривень. Координатори проєкту кажуть, гроші знайдуть, але не впевнені, що у вандалів прокинеться совість. Парку Гагаріна 57 років, він на балансі Міносвіти України. В останні роки зеленою зоною ніхто не опікувався. Були аварійні дерева, а доріжки поросли бур'яном. Одна із приватних компаній Дніпра, яка знаходиться поряд з парком, вирішила привести його до ладу на радість студентів та містян. Небайдужих до долі парку на фейсбук-сторінці зони відпочинку попросили допомогти знайти вандалів. Друзі, допоможіть впізнати цих хлопців. Давайте зробимо їх відомими. От навіщо так робити? Дуже важливо, щоб це питання не залишилось риторичним. Бо за такі ганебні вчинки його автори мають нести відповідальність. Не сидять, склавши руки, й правоохоронці, адже хтось має заплатити більш як 50 тисяч гривень за урни та відповісти перед законом. Під час моніторингу засобів масової інформації було виявлено факт пошкодження сміттєвих баків в одному з парків у місті Дніпро. Дані відомості зареєстровані до журналу єдиного обліку. На теперішній час правоохоронці проводять перевірку, встановлюють осіб, причетних до скоєної події. 4 камери спостереження охоронці, які цілодобово патрулюють парк, а тепер ще й студенти, які відпочиватимуть тут після занять. Здається, у вандалів немає шансів. Чи є? Вийдете по парку, бачите вандала, який розбиває урну, наприклад. Ваші дії далі? Ну, смотря на якому стані. Ну так, зробити замечання. Казала би, що ти робиш, навіщо це? Якби не його, не ти його, ну, не знаю. Пішла би, напевно, далі. Олександр Тушченко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Ще 28 швидких отримала Криворізька станція екстреної допомоги. Медикам передали французькі «Сітроени». Автівки оснащені всім необхідним для порятунку важких пацієнтів. В салоні кардіомонітор, кисневі балони, електрокардіограф, дефібрилятор, пульсоксиметр, а ще вакуумні шини, набір шийних комірців, ноші для постраждалих з ураженням хребта. Є інфузомат – це розумний насос-дозатор. Лікар зможе задавати програму та регулювати швидкість введення препарату пацієнтові і навіть вводити декілька видів ліків одночасно. Загалом цьогоріч криворізькі екстренці передали 63 швидкі. Є також новий у нас вакуумний матрас. Он предназначен для того, чтобы если пациент пострадавший, у него массированная какая-то политравма, у него есть повреждения опорно-двигательного аппарата, множественные. То есть этот матрас раскладывается, выкладывается пациент физиологически, вот, убирается воздух, и он приобретает форму, он достаточно плотный, он будет его держать. То есть не нужно накладывать пациенту много шин на разные повреждения. Сравнивать даже не с чем. Здесь отличный автомобиль, он скоростной, удобный в вождении, обзор хороший, проходимость хорошая. Ну, что вам еще сказать? Отличная машина. За добу
в Україні зареєстрували майже 2700 ковідних хворих, ушпиталили понад 800 пацієнтів, подолали недугу більш як 1100 людей. Найбільша кількість нових випадків коронавірусної інфекції діагностували у Києві, Одеській, Харківській, Львівській та Дніпропетровській областях. В нашому регіоні за попередню добу виявили 191 людину з ковід в антилідерах Нікополь, Дніпро та Кривий Ріг. Загалом з початку пандемії в регіоні лабораторно підтвердили хворобу в майже 140 тисяч мешканців. Убезпечити себе і рідних. У Дніпрі продовжує роботу центр масової вакцинації. За 2,5 місяця там імунізували майже 30 тисяч людей. З них другою дозою – 7,5 тисяч. Загалом в регіоні зараз працюють 30 центрів щеплення. Графік роботи – з 8 ранку до 6 вечора. Всіх охочих вакцинують у порядку живої черги. Вакцини – на вибір. CoronaVac і Pfizer. Повторне щеплення роблять ще й препаратом Moderna. Із собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Спочатку реєстрація і огляд у лікаря, далі – щеплення та півгодинне перебування під наглядом медиків. Нині на Дніпропетровщині вже зробили щеплення понад 810 тисяч людей. Решила вакцинуватися, тому що в сім'ї було дуже багато заболівших коронавірусом. У самої у мене симптоматики не було, тому я точно не можу сказати, переболіла я чи ні. Плюс хочу отримати сертифікат для безпрепятственного поїздок за границю. У меня в семье как раз и у мужа, и у мамы моей пожилой была тяжелая форма с пневмонией, но до госпитализации, к счастью, не дошло. Но я все это, в принципе, видела, переживала, участвовала в лечении, поэтому не хочу таких же последствий для себя. В каждом населенном пункте есть окремый центр массовой вакцинации. В Днепре при каждой амбулатории, при каждом поликлинике есть свои центры щеплення. И тому каждый гражданин может выбрать саме для себя то, яким ему зручніше. Форум представників малого та середнього бізнесу області до Дня підприємця організували у Дніпрі. Відбувся захід за підтримки першого заступника голови Дніпропетровської облради Геннадія Гуфмана. Органи влади з одного боку і підприємці Дніпропетровщини з іншого обговорили питання, пов'язані з проблемами та шляхами розвитку малого та середнього бізнесу. На честь свята відбулося нагородження. На першому форумі представників малого та середнього бізнесу Дніпропетровщини зібралося майже 400 учасників. Це підприємці з усіх міст і районів регіону, представники місцевого самоврядування. Наша сьогоднішня зустріч – це не тільки привід привітати один одного зі святом, а й можливість зробити ще один крок до взаємопорозуміння. Українські фізособи-підприємці в 2020 році заплатили 27,6 мільярдів гривень податків до державного бюджету. Забезпечили роботою мільйони українців. Це означає, що малий і середній бізнес виявився сильнішим, боровся з випробою, продемонстрував соціальну відповідальність і виконав свої зобов'язання перед державою. Тепер черга держави. Головна місія форуму, зазначають організатори, налагодити діалог між підприємцями Дніпропетровщини та владою. На захід запросили і представників новомосковського бізнесу. Ми вдячні заступнику голови Дніпропетровської обласної ради Геннадію Гуфману за те, що організували такий форум, що запросили нас, запросили представників бізнесу. Я радий, тому що взагалі є такий діалог, тому що він сприяє розвитку і місцевих громад, і, я вважаю, йде на користь всьому бізнесу. Бізнес, зазначають в облраді, функціонує не лише для досягнення своїх фінансових цілей. Він і для допомоги суспільству. А успішні підприємництва – це процвітання місцевих громад. Нас запросили голів територіальних громад, що ми, можливо, тут знайдемо для себе партнерів для розвитку наших територій. Хочеться, щоб наша громада процвітала завдяки підтримці підприємців. На форумі говорили про те, що гальмує розвиток малого та середнього бізнесу, про шляхи залучення інвестицій, податки та земельні питання. А до Дня підприємця Геннадій Гуфман вручив бізнесменам Дніпропетровщини грамоти і відзнаки обласної ради. Цьогорічний форум заклав підвалини до співпраці. У майбутньому подібні заходи планують проводити неодноразово. Станом на 2020 рік на Дніпропетровщині зареєстровано майже 30 тисяч підприємств малого бізнесу та 1435 – середнього. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
В Новомосковську вперше за півстоліття осучаснюють стадіон «Металург». Зараз підрядники зводять нові трибуни на 1500 місць. Під ними облаштують тренерські, роздягальні, душові і спортивну залу. Місцеві з нетерпінням чекають завершення робіт. Кажуть, спорткомплекс споконвіку був епіцентром спортивного життя міста. Тут проходили шкільні уроки фізкультури, тренувалися вихованці спортивних шкіл та грали кубкові матчі футбольної першості. «Металург» оновлюють за програмою «Велике будівництво». Буде сучасне спортивне поле з натуральним газоном, також сектори для занять різними видами спорту, бігові доріжки та нові трибуни. Всі жителі міста Новомосковська чекають, спрашують, дзвонять і к меру, і всім обращаються, коли відкриється стадіон. Тому що стадіон – це дуже багато видів спорту, які тут займалися. Легка атлетика, гребля, баскетбол, футбол – всі приходили і займалися. Вечером стадіон був відкритий, займалися, люди бігали, займалися спортом. Так що стадіон – це огромне значення для міста Новомосковська. Майже 500 заявок подали цьогоріч дніпряни на участь у програмі співфінансування. Це на 80 більше, ніж торік, кажуть у міській раді. За умовами 25% від суми, потрібної на реконструкцію, багатоповерхівок сплачують мешканці. Решту сплачує міський бюджет. На сьогодні люди готові самостійно інвестувати у власні будинки понад 46 мільйонів гривень. Найбільше пропозицій стосуються ремонту ліфтового обладнання, електромереж та під'їздів. Детальніше про програму співфінансування, умови та потрібну документацію можна дізнатися на сайті «Простір самоврядування». Зараз починається етап перевірки дефектних актів, перевірки документів, оскільки жителі подавали їхні бажання, їхні пропозиції. Зараз буде проводитися процедура визначення кошторисів, дефектування цих всіх робіт і на наступний рік вже їх реалізація. Тому за цей період можна накопичувати свої кошти, власні внески, поповнювати ремонтні фонди. В грудні місяці, після затвердження бюджету на наступний рік, ми побачимо вже повністю сформований список переможців. Дніпро чепуриться до свята. До Дня міста на клумбах висадять понад 13 тисяч хризантем. Вони з'являться на найпопулярніших локаціях – на Січеславській набережній, поблизу монумента Слави, пам'ятників Полю і Молодому Шевченку, а також у сквері Героїв та на проспекті Миру. На набережній квіти радуватимуть дніпрян і гостей міста вже за 4 дні. Традиційно кожного року ми змінюємо однорічні квіти, літні квіти на осінні квіти. Ми ж самі їх не вирощуємо, нам їх привозять. В основному це одні ті самі, в принципі, кольори. Це білий, жовтий, оранжевий, ліловий, червоний. Запашний, духмяний та смачний. В Україні стрімко подорожчав мед. В середньому в два рази, говорять продавці. Квітковий, гречаний та липовий додали у ціні 40%, а травневий – взагалі 50%. Одні нарікають на погодні умови, інші – на людський фактор. Чому золотий нектар має золоту ціну? Далі у сюжеті. Дніпрянин Вадим не один рік поспіль ходить на ринок за баночкою смачного травневого меду для родини. Але цього року ціна нектару, говорить хлопець, здивувала. Проте все одно він не відмовив собі у задоволенні. Літр майського меду зараз стоїть 350 гривень, купили пол-літра, ціна трохи удивила. Несмотря на підвищення цін, за натурпродукт все-таки готова давати таку ціну. Прилавки на ринку заповнені натурпродуктом – травневий, липовий, гречаний, різнотрав'я. Продавці зазначають, меду цьогоріч небагато, все через несприятливість. Погоду. Тому й ціни кусаються. Майський мед від 400 гривень за літр, ліповий мед 300-350 за літр, гречневий мед, така ж цінова політика 300-350, цвіточний мед від 150 гривень за літр і вище. Доволі холодна цьогорічна весна та надспекотне літо вплинули на кількість і працьовитість смугастих трудівниць. Із такими темпами кліматичних змін, зазначають спеціалісти, в області є ризик залишитися без бджіл. Якщо піде збільшення середньо і температури більш ніж на 2 градуси, йдуть такі незворотні природні процеси. Ми зараз вже говоримо про кліматичних біженців, так званих, коли тварини, комахи покидають звичні ареали свого розповсюдження і переміщуються на ті території з більш комфортним кліматом для них. І дійсно, останнім часом популяція бджіл різко скорочується. Бджолярам дорогого коштує збільшити число жовто-чорних трудівниць та забезпечити їм комфортні умови та якісний догляд. Ось от розпліт
рамка з відкритим розплодом, там яйця є, а це от запечатаний розплід. Оце вже бджілки розрізають ці воскові кришечки, тут вже йде, ось вона одна вилазить, розрізає кришечку, і молоденька бджілка скоро вилізе. На популяцію бджіл та кількість солодкого бурштину, кажуть пасічники, неабияк впливає діяльність людини. Агротехнічні методи, які використовуються зараз на полях, які базуються на внесенні гербіцидів, пестицидів, тобто синтетичних отруйних сполук, які також ослабляють, систематично ослабляють імунітет бджіл, наш з вами імунітет, і таким чином бджоли стають менш стійкими до хвороб. Досвідчений бджоляр наголошує, не буде медоносних смугастиків, то люди вимруть з голоду, тож треба їх берегти, як зіницю ока. Особливий догляд обов'язково, як і за будь-якою живою істотою, треба її насамперед просто любити. Як жінок, любиш і все буде добре, так і з бджолами. Масштаби проблеми вимирання бджіл світові. Так одна з голівудських акторок взяла участь у соціальному проєкті «До дня бджіл» від журналу National Geographic. Головна мета фотосесії – привернути увагу людей до проблеми та відновлювати популяцію смугастих. Саме це обезпечить планету від нестачі їжі та ліків. Екологи підкреслюють, часу зволікати немає. Сільське господарство, яке є одним із аспектів впливу людини, воно призводить до того, що практично нема де бджолам збирати мед. Зміна клімату, яка також, в принципі, пов'язана із діяльністю людини, також впливає, загально впливає як на екосистеми, так і на бджіл, зокрема. І все це в комплексі призводить до того, що ми є свідками того, що останні десятиріччя є зменшення взагалі-то поголів'я, так сказати, так, популяції бджіл. Спеціалісти говорять, за останні десятиліття кількість бджіл в Європі та Північній Америці скоротилася на 50-60%. І за прогнозами, людство може їх повністю втратити вже до середини цього сторіччя. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Привіт, читаюча спільнота! Сьогодні промайнув перший день масштабного книжкового фестивалю «Bookspace». Дійство розгорнули на фестивальному причалі. Ключова тема – нова близькість. Тут автори зі всього світу, 7 павільйонів, 22 події, десятки спікерів. Чим запам'ятався перший день книжкового фесту у Дніпрі, знає Анастасія Вільхова. Четвертий рік поспіль книжковий фестиваль збирає тисячі книголюбів. Цьогоріч його локації розтягнулися удовж фестивального причалу. Вони привабили понад 1000 симпатиків, які майже 2 роки мріяли побачити на власні очі сучасних авторів та авторок. Торішній фестиваль в карантинних умовах пройшов онлайн. Сьогодні серед книголюбів і Богдан, школяр на букфесті разом із батьком. Каже, такі заходи надихають писати та читати. Прийшов сюди покупати книги, спілкуватися з авторами. Ну, это очень интересное мероприятие, потому что можно познакомиться с литературой всей страны, посмотреть, про что сейчас актуально писать, вот, и вдохновиться. Я вже третій раз на цьому фестивалі, і я вважаю, що з кожним роком людей все більше і більше. Тому я вважаю, що дійсно такі фестивалі примножують читачів. Долучилася до фесту і Дніпровська міська бібліотека. На полицях вилучена з фондів бібліотеки література. Такий розпродаж проходить вдруге. Взагалі-то вилучена література, вона, ну, потрапляє в вторсир'ю. І ми вирішили, що, можливо, мешканці міста будуть зацікавлені книжками старенькими, які бібліотеки, але вже ми їх списали. Цьогоріч «Bookspace» фокусується на новій близькості. На фестивалі говорять про різні сторони та прояви близькості з собою, іншими та оточуючим світом. Фест ставить перед собою питання самотності та ізоляції, стосунків на відстані та нових грань відвертості. Разом із вітчизняними авторами до фестивалю долучаються і іноземні спікери. Лекції в онлайн-форматі і наживо. До нас завітають гості з-за кордону. Наприклад, це автор Вітольд Шабловський, який буде тут завтра. Також Паскаль Гілен і Марліз Демунг – це професор-соціолог та філософиня з Антверпенського університету. Також у нас буде лекція від Лі Прайс, це викладачка Гарварду. Фестиваль триватиме до неділі. Підсумки підіб'ють 5 вересня музично-поетичною сценою. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
Перший кролик-поліцейський завів власний інстаграм. В акаунті Топотуна вже 4 пости. Нагадаємо, Пухнастик вже четвертий місяць працює психологом у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Бере участь у тренінгах, заняттях з психологічної педтерапії та навіть судових засіданнях. За тиждень на вухастого поліціянта в інстаграм підписалися понад 200 фоловерів. Це всі новини на цю годину. Бажаю гарного завершення вам робочого тижня та яскравих вихідних. І нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Будьте здорові та нехай все буде добре!